бо правда в кожного в Господі, а сила в рідному народі. Щиро вам дякую. Ви такий файний сьогодні концерт підготовили, а не привітання. Я на вас дивлюся. Ви довго старалися так, чи навчалися, вивчали такі калядівки? Два дні. Молодці. Оцей врожай, який ви сьогодні, значить, посіяли, я думаю, на слідуючий рік прийдете, і ми будемо з вами користуватись плодами, так? Але в мене сала і ковбаси нема тут, але цукерки є. І крім цукерків, ще я вам зараз щось подарую, значить. А яких ви письменників знаєте? Тарашенко, Олеся Українка, Івана Франко. Ну, нате вам, хорошо. Тримайте вам. Філософа. Добре, вам тоже, вам добразвичу і любові. Тому у вас сьогодні канікули, ви сьогодні вітаєте всіх, відпочиваєте. І батькам, і вчителям вітання передавайте, і подяку від мене. Дякуємо. Дякуємо. До побачення. До побачення.